Розділ 18. Дзвони містичної святині. Що інше можуть означати дзвони, як не славу? Намагаючись висловити цю думку, політик Сааведра намалював дзвони з написом «Пізнається за звуком». Звук виявляє, чи дзвони цілі, чи натріснуті. Хоча не слід надто часто звертати увагу на відлуння слави, котре в залежності від прихильності людей то зростає, то стихає, і не треба одразу вважати когось негідником, погоджуючись із суспільною думкою. Однак кожен слуга та учень Ісуса Христа має вирізнятися, наскільки це можливо, добрим ім'ям в очах інших. Апостол заохочує до цього, пишучи до римлян: «Дбайте перед усіма людьми про добро». До цього він спонукає і філіп'ян: «Усе, що лиш правдиве, що чесне, що справедливе, що чисте, що любе, що шанобливе, коли якась чеснота чи будь-що похвальне, про те думайте». Павло, як вибране знаряддя Господа, прагнув, щоб ми всі були посуданими слави як для Бога, так і для людей, щоб усі ми були приємними пахощами Христовими, а не звироднілими гілками виноградної лози, або членами тіла, що посварилися з головою. Зрештою, апостол хотів, щоб нас усюди поважали за спосіб життя і святі звичаї, та щоб не знайшлося серед нас того, про кого справедливо розходилася б недобра слава. Тут втілюється загальновідомий і беззаперечний вислів: «Навіть якщо втратиш усе, збережи добре ім'я». Однак це не означає, що слід хизуватися своєю святістю, наче вона близька до апостольської, адже насправді ми часто й огидно грішимо. Краще втратити багатство і життя, ніж залишити нащадкам приклад недоброго імені. Не може мені подобатися вислів: якщо не чесно, то обережно. Кращим вважаю і чесно, і обережно. Хто б не погодився з думками мудреця? Добре ім'я ліпше, ніж великі багатства, а доброзичливість, ніж срібло та золото. А також ліпше добре ім'я, ніж дорога олія. Тому, християнине, слухаючи цього наставника, про ім'я своє дбай, воно тобі лишиться на тисячі великих скарбів золотих. Однак я не хочу, щоб ти помилився і не почав вважати добрим таке ім'я, яке здобувається несправедливими війнами, жахливим пролиттям крові, за будь-яку ціну набутими багатствами, негідно отриманими почестями, нападами на чужі держави, пограбуванням чужого майна, світською спритністю, марним і пихатим знанням, утисками слабших, знеславленням інших, знищенням ближніх, хитрістю, підступністю, удаваною порядністю. І все це без сяйва істинної чесноти. Натомість добрим є те ім'я, яке твориться праведним життям, що живлять і зберігають чесноти, щирість, нефальшива побожність, постійна ревність про Божу славу, справжня погорда минущими благами і піклування про вічні, любов до Бога і ближнього, звичаї, сформовані за зразком Божої досконалості, збереження спокою духа як в успіхах, так і невдачах. А понад усе, найважливіші чесноти, які головують над усіма іншими – віра, надія та любов. Плід такої слави ніколи не помре, бо справді милий і світу, і небу,
бо коли б хтось хотів його заплямувати або знищити, письмово чи усно, ти сміливо можеш і навіть повинен виступити проти нього. Слушно спонукає нас до цього Василій Великий такими словами. Якщо йдеться про наклепи, мовчати не можна. Не те, щоб ми, висловлюючи спротив, мстилися, але щоб не дозволили нестримно поширюватись брехні, та щоб не допустити, аби іншим людям було завдано шкоди. Не раджу, однак, проти легкого знеславлення виступати із серйозним захистом. Більше того, знехтуй цією справою. Коли собаки гавкають, то не можуть тебе вкусити. Це банальна вада багатьох людей – применшувати чужу славу, коли своєї не маєш. Чи сова любить світло і славить його? А немало є таких, які хочуть прославитися, зганьбивши інших. Тому й сам Христос, найвища святість, не уникнув зухвалих і в'їдливих язиків, про що слушно від його імені говорить автор наслідування Христа. Зазнав я великого недостатку в дочасних потребах. Наслухався чимало скарг на себе, лагідно перетерпів зневаги і наруги. За добродійства платили мені невдячністю, за чуда – хулою, за науку – доганою. Що тут можна сказати? Дійсно, багато людей не люблять тих, котрі хочуть подобатися лише Богові. Тому Павло, вчитель світу, вірно зауважив. Якби я ще й людям хотів подобатися, я не був би Христовим слугою. І ти, коли праведно живеш, не турбуйся про те, що говорять злі люди. Безперечно, більш вдалим за цей вислів Катона є інший, який хтось мені підказав, підтверджений прикладом апостола Павла. Багато людей говорять чимало, і тому не слід цьому легко вірити. Неможливо також усім догодити. Хоч і старався Павло всім у Господі подобатися і став всім для всіх, однак взагалі не переймався людським судом. Багато чинив для блага й удосконалення інших, як умів і наскільки міг, але йому не вдалося запобігти тому, що деколи інші його осуджували й ним нехтували. Тож усе довірив Богові, котрий знає все, а сам з терпеливістю й покорою захищався від уст тих, що неправду кажуть, та від тих, котрі вигадували про нього речі злі й хибні та із задоволенням їх поширювали. Однак іноді відповідав, аби його мовчання не стало приводом спокуси для немічних. Хто ти, християнине, що боїшся смертної людини? Що може тобі хтось заподіяти словом чи наклепом? Він передусім собі шкодить, а не тобі, не уникне Божого суду, ким би не був. Тому покладайся на Господа всім серцем і не бійся людського осуду, якщо твоя совість каже тобі, що ти чистий і невинний. Якщо в добрі дзвони погано вдаряють, це не вада дзвонів. І зрештою, найкращий спосіб здобути і утримати добру славу – це нікого не кривдити та ображених не слухати, не скупитися на слушну похвалу для інших. Коли Цезар відновлював постаменти Помпея, хтось сказав йому, що він таким чином будує свої. Так і той, хто не заздрить славі іншого, збільшує власну. Деякі люди, прославляючи вчинки і чесноти святих, самі запалюються, наслідуючи їх, і стають святими. Величне ім'я мають ті, які воліють краще з малого зробити щось велике, ніж із великого мале. Таким чином, зробиш звучання дзвонів Божої святині гучнішим.